Василь Симоненко. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся? Без лобівих, без очей і рук. Україно, ти моя молитва. Ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америка і Росія, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.